На сьогоднішній день підрозділу вже більше, ніж півроку. Створений він минулому році. Саме так, підрозділ є дуже інноваційним, саме тому, що ми збираємо найкращі технологічні ресурси і засоби для більш ефективного ураження, для більш ефективної розвідки і збереження життя наших військовослужбовців. Всі знають комерційні дрони, які широко розповсюджені і всім добре знайомі, але ми використовуємо не тільки їх, ми використовуємо і більш складні елементи і комплекси, поєднуємо їх із супутниковими знімками, робимо дешифрування всієї цієї інформації і компонуємо вже із всіх рівнів розвідки, від тактичних, маленьких БПЛА до стратегічних і супутникових розвідки вже інформацію повноцінну для прийняття рішень. Величезна кількість людей хвилюється, переживає, підтримує нашу країну, сили оборони. По-перше, сама назва – безпілотний літальний апарат. Не потрібні навики для пілотування такого апарату. В частності того, що я вам показував. Курс навчання, я думаю, що за 2-3 тижні людина в стані опанувати роботу на такому апараті. Проблема в тому, що їх не вистачає, просто фізично. Не міг нанести якісь несподівані дії, надати якісь безпосередньо коптери, такі програми забезпечення, якими оперуємо, дає нам можливість. В цивільному житті я взагалі був студентом на початок повномасштабної. Я вчився на професії режисура та хореографія, взагалі не пов'язано з цим всім. Які перші думки? Якщо так коротенько, 24-те настало, взагалі, я спілкувався з людьми просто до війни, які навчали військової справи, скажімо так, тому я мав певну навіть підготовку, скажімо, до початку війни. І, не знаю, настало 24-те, зранку написали, почалось повномасштабне вторгнення, ненавчальна тривога. Написав, скажіть, куди, до кого підійти, поговорити, коли можна з вами їхати, і все. Якихось сильних думок окремих, там, чи треба, чи не треба, вони були потім вже, звичайно, після того, як я вже попав в армію, скажімо так, але сильних сумнівів не було. Це був мій погляд на життя ще до війни, в принципі, що я маю займатися цією справою, її вивчати, і, в принципі, якось воно все так зійшло. Аеророзвідкою почав захоплюватись, скажімо так, з власної ініціативи ще в попередньому підрозділі. Тільки починала набувати серйозної актуальності в нас в військах. Я проходив такі перші загальні навчання, і вже після того, як відчув, що, скажімо так, моя степь, тобто, що воно мені подобається, я відчуваю в цьому і потребу, і відчуваю в цьому логіку, почав серйозніше захоплюватись, і ось якраз, скажімо так, створився паралельно підрозділ, і його думки і погляди підрозділу зійшлися з моїми думками, поглядами, ще специфіка, аеророзвідка, суто. Затягнула мене, скажімо так, в цей підрозділ. Дрони, скажімо так, стратегічні, керувати декількома засобами розвідки, їх обслуговування і якісного застосування.